Великий переполох у російській владі. Там почали зникати люди. Так у ЗМІ з'явилася інформація, що невідомо, де поділися. Міністр оборони Федерації Сергій Шойгу. Востаннє він з'являвся на публіці майже 2 тижні тому. Та начальник Генштабу Валерій Герасимов. Його подейкують звинуватили в провалі бліцкригу в Україні. Радник голови Офісу президента Михайло Подоляк вже назвав це цікавим інформаційним нюансом і додав, немає також системних і важливих протокольних заяв інших важкоатлетів, включаючи голів спецслужб Патрушева, Бортникова, Наришкіна. Гучніше, ніж зазвичай, мовчать економісти. Прем'єр Мішустін, голова Центробанку Набіуліна, міністр Решетников. Словом, всі намертво зникли навіть із публічного протокольного простору. І от остання інформація сьогоднішнього дня – свій пост Росію покинув Анатолій Чубайс. Він був спецпредставником російського президента з питань сталого розвитку. Ну, лише Лавров продовжує публічно брехати, що Росія не вбиває мирних громадян в Україні.